Головне управління розвідки Міністерства оборони України завдало удару по нафтопереробному заводу в Краснодарському краї, що спричинило масштабну пожежу. Операція відбулася в місті Туапсе. З інформацією воєнної розвідки, безпілотні літальні апарати з'явилися над Туапсе приблизно о 3 годині 30 хвилин за місцевим часом. Першу хвилю атаки супроводжували спроби протиповітряної оборони збити чотири дрони Камікадзе. Місцеві пабліки повідомляють, що після цього, о 6 годині 25 хвилин, пролунали ще два потужні вибухи, які спричинили пожежу на території нафтопереробного заводу. Наразі ступінь ураження уточнюється. Туапсинський нафтопереробний завод є частиною виробничого комплексу, який включає морський термінал підприємства Патроснефть «Тов -РН Морський термінал Туапсе. Приблизно 90% продукції заводу йде на експорт. Нафтопереробний завод входить до складу нафтової компанії Роснефть, його річна потужність становить близько 12 мільйонів тонн. Джерела у воєнній розвідці підкреслюють, що цей удар був частиною комплексної операції, спрямованої на послаблення стратегічних об'єктів Росії. Відомо, що безпілотники використовували сучасні системи навігації та виявлення цілей, що дозволило провести атаку з високою точністю. Топсинський нафтопереробний завод є важливим стратегічним об'єктом, і його пошкодження може мати суттєвий вплив на експортні можливості Росії. Виникла пожежа може спричинити зупинку роботи заводу на невизначений час, що призведе до значних економічних втрат для нафтової компанії Роснефть. Цей інцидент демонструє здатність української розвідки проводити операції на великій відстані та завдавати ударів по критично важливих об'єктах ворога. Такі дії спрямовані на підрив економічної стабільності противника та зменшення його можливостей для ведення війни. Реакція російської влади на цю атаку поки що невідома. Очікується, що будуть прийняті заходи з посилення протиповітряної оборони нафтопереробних заводів та інших стратегічних об'єктів. Можливо, буде проведене розслідування щодо ефективності роботи системи протиповітряної оборони в районі Туапсе. Цей інцидент може стати приводом для перегляду стратегії захисту важливих об'єктів на території Росії. Відповідні служби повинні будуть вжити додаткових заходів для запобігання подібним атакам у майбутньому. Пожежа на Туапсинському нафтопереробному заводі вже привернула увагу міжнародної спільноти. Експерти вважають, що цей інцидент може вплинути на світові ціни на нафту та нафтопродукти, враховуючи значні обсяги експорту, які забезпечує цей завод. Українська розвідка продовжує стежити за розвитком ситуації і готова до проведення нових операцій, спрямованих на послаблення можливостей противника. Це демонструє рішучість та ефективність українських військових структур у боротьбі з агресором. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!